СПО номер 309.
Пан всего, что будет, Пан неба, Пан свету, Пан всего, что здарится. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Pan z wami. Witam was, drogie braty i siostry, na tej świętej mszy, na tej liturgii. W особливий спосіб вітаємо літургічну службу алтара сьогодні на протягу усього дня на різних імшах. Уводимо у послуги. Вже були прийняті у кандидати в міністранти на попередній святій мші. Сьогодні будемо свідками введення у послугу лектора. В особливий спосіб хочу молитися за тих хлопців, які пройшли підготовку на протягу кожного свого часу. Сьогодні будуть уведені в цю функцію лектора служения при алтаре, виконування важної, почесної функції читання Божого Слова. Тому особливий спосіб за ваше дні молимося. Ну і всіх вас запрошую до нашої молитви в інтенції всю літургічну службу алтара нашої парафії. Молимося так само об даре нових і святих покликаний. А как угодно удельничать в святых таємницях, стане у правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші гріхи і праведні. Споведаемся. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христос, змилуйся над нами. Христос, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишнях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем
Звернемся, подяка Пану Богу за отримання ласки. Так само з просьбою Божого благословення, особливо ласки віри для сім'ї Лук'янович, Ослігович, Кугач, Дубаневич, Квінта, так само обнавертання до всіх народів. У тишині наших серців, так само поставимо перед Богу інтенції, просьби за вещами, приходимо на эту Евхаристію. Молимся, всемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, как словом и чином мы выконывали тое, что Тебе досподобны. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Левіта. Пан промовив до Мойсея, кажучи: «Зверніся до всього сходу синов Ізраїля і скажи їм: будьте святыми, як святий я, Пан Бог ваш. Не будеш ненавидеть брата своего у сердца своим, наставляй его, как не иметь греху за его. Не шукай поствы и не злуйся на сынов народа своего. Люби ближнього свого, як самого себе. Я Пан». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Милосердный есть Пан и ласкавый. Милосердний єсть Пан і ласкавий. Благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействия. Милосердний єсть Пан і ласкавий. И Он отпуская все беззакония Твое, и вылечивая все Твои хворобы, и Он життя Твое ратуя от загубы, милостью и милосердностью Тебе коронует. Милосердний єсть Пан і ласкавий. Милосердный есть Пан и ласкавый, долготерпливый и шмат милостивый, не поступая с нами поводле грехов наших и не отплачивая поводле провинов наших. Милосердний єсть Пан і ласкавий. Як далеко всход от западу, так отдалил от нас и наши провины. Як литуется батька над сынами, так смилуется Пан над тими, кто Его боится. Милосердний єсть Пан і ласкавий. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Браты, чи не ведаете, что вы святыня Божия, и что Божий Дух живе у вас? Коли кто зруйнует святыню Божию,
того зруйнує Бог, тому що святиня Бога святая, а ёй з'являєтеся ви. Нехай ніхто не падманвае самого сябе. Калі хто з вас лічыць сябе мудрым у гэтым свеце, няхай будзе неразумным, каб стаць мудрым. Бо мудрасць гэтага свету глупства ў Бога, тому што напісана: Ён ловіць мудрых на хітрасці іхняй. І яшчэ Пан ведаць думкі мудрых, і тое, што яны марныя. Тому няхай ніхто не хваліцца людзьмі, бо ўсё вашее. Ці Павел, ці Аполос, ці Кіфа, ці свет, ці жыццё, ці смерць, ці цяперашняе, ці будучае. Усё вашее. Вы ж Христа, а Христос Бога. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла для Матфея. Вы чули, что сказано: вока за вока и зуб за зуб. А я кажу вам, не отплачивайте злом. Коли кто ударит тебе по правой щеце твоей, подстав ему и другую. И коли кто захочет судиться с тобою и взять у тебя кошулю, отдай ему и плащ. И коли кто тебе змусит идти с ним 1 милю, иди с ним 2. Тому, кто просит у тебя, давай, и не отворачивайся от того, кто хочет позычать у тебя. Вы чули, что сказано: люби ближнего твоего и ненавидь ворога твоего. А я кажу вам: любите ворогов ваших и молитесь за тех, кто переследует вас. Обстанете вы сынами Отца вашего, які у небесах. Бо он загадывая солнцу своему узыходить над древними и добрыми, и посылает дождь на справедливых и несправедливых. Коли ж вы будете любить тих, хто любить вас, якую маєте узнагороду, чи ж не тое саме роблять і митники? І коли вітаєте тільки братов ваших, що особливого робите? Чи ж не тое саме роблять і язичники? Тому будьте досконалими, як досконалый Отец ваш Небесный. Это слово Пана.
на сённяшнюю неделю конференция католических біскупаў Беларуси кіруе до нас зварот, когда нас послухайте, а позднее свой послание, свой лист. Дорогие браты и сестры, долгая история католического костела в Беларуси позначена шматликими переследами и адыходом от веры. Усведомляючи нашу греховность, конференция католических біскупаў Беларуси 28 кастрычника 2019 года на 75-м пленарном посещении вырашила, что у первую неделю Великого посту 1 сакавіка 2020 года во всех костелах нашей краины целебруется святая имша, перепрошение за зневаги Бога, якія здійснив наш народ. Запрошаем всех верников активно включиться в эту молитву перепрошения. Ну и, конечно, послухайте этот лист, який так само нас керует біскупи Беларуси. Дорогие браты и сестры, час поволі наближає нас до літургічного періоду Великого посту. Періоду, призначеного для обнови, виправлення, зміни на лепше нашого життя і, що істотно, обновлення і мацавання наших відносин з Богом. Тому це час особливого засяродження і певної ревізії своїх поглядів, поводинів, намірів, удочинення себе самого, наших ближніх, навокольного асяроддзя і до того, хто усё гэта стварыў і трымае у сваёй апецы. Навошта патрэбная такая ревізія? Фактычна, мы здзяйсняем яе кожны раз, прыступаючы да сакраменту пакаяння, споведзі, што акрэсліваем як рахунак сумлення. Ён выконвае ролю штурманскай маты, якая дазваляе бачыць уласцівы напрамак і ў выпадку неабходнасці згодна з ім корректировать свой рух. Калі такая корректировка не адбываецца, не цяжка здагадацца, куды можа завесці чалавека памылковы шлях. Не толькі чалавека, але нават грамадства і цэлыя краіны. Прыкладаў у нашай гісторыі маем шмат. І сведчыць яны пра адно. Кожны адыход ад Бога, кожны бунт супраць ягонай мудрасці і абраза ягонай велічы оборачивается трагедия для самого человека. Уже минулое 20-е стагоддзя з его атеистичными системами, нацизмом и коммунизмом выразно тому подтверждение. Не засталась у баку от этих бедов и наша краина. Десятки, а нават сотни тысяч загинулых людей у нацистских и сталинских лагерях на нашей территории, ахвяры репрессий, чьи имены да сёння хаваюць урочышчы курапатаў, трасцянца, хайсоў і іншыя. Не кажучы пра ахвяры войнаў, дзе лік ідзе ўжо на мільёны. Гэта не проста выдаткі ўзніклай той ці іншай сістэмы, ці гіпалітычнай сітуацыі. Гэта выклік наўпрост Богу, пагарда ім і яго прынцыпам. Калі дадаць сюды знішчаныя і зняважаныя святыні і храмы, непашанаванне правоў чалавека, забойства ненароджаных дзяцей, падман, карупцыю, выкарыстанне чалавека, распаўсюджванне наркотыкаў і так далей, вымалёўваецца рэчаіснасць, якая вельмі востра вымагае перапрашэння і уміласціўлення за здзейсненае зло. Конечно, человек сам не устанет выправить все это зло и узнагородить Божьей справедливости. Той, кто пробачает нам грехи, это Иисус Христос, про якого апостол Павел каже, что Его установил Бог как умилостивление у Ягоной крови праз веру, как показать свою справедливость у отпущения грехов. З іншого боку, Костел навчає, необходно зробити все, що можливо, как выправить учиненную шкоду ближнему, например, отдать скраденные речи, вернуть добрую славу тому, кто был очерненный, узнагородиться кривды. Это вымогает звычайная справедливость. Так само и относно Бога человек повинен здійснить такую узнагороду, как мець магчымасць разлічваць на его благословение. Еще одна галіна, у якой мы повинны так само шчыра покаяться в грехах
Гэта справа Божага культу або літургіі. Катэхіз каталіцкага касцёла кажа пра яе наступным чынам. У літургіі касцёла Христос адкрывае і здзяйсняе перад усім сваю паскальную таямніцу. Калі надышла ягоная гадзіна, ён перажывае адзіную падзею ў гісторыю, якая не мінае. Езус памірае, яго хаваюць, кладуць у магілу, уваскрасае і сядае праваруч айца назаўсёды. Гэта рэальная падзея, якая адбылася ў нашай гісторыі, аднак яна выключная. Усе астатнія гістарычныя падзеі здараюцца аднойчы і праходзяць, знікаючы ў мінулым. Паскальная таямніца Хрыста, наадварот, не можа застацца толькі ў мінулым, бо сваёй смерцю Езус перамог смерць. Больш таго, то, якім ён з'яўляецца, і ўсё, што ўчыніў, і што выцерпеў для ўсіх людзей, удзельнічае ў вечнасці Божай, перакрочваючы ўсе часы і эпохі, няспынна прысутнічаючы ў іх. Інакш кажучы, кожны удзел у літургічнай цэлебрацыі, асабліва ў святой імшы, гэта не проста ўспамін паскальнай падзеі Езуса Хрыста, гэта рэальнае іх перажыванне і прысутнасць. Адсюль вынікае і вялікая павага да такіх узнёслых спраў, у якіх Бог дазваляе нам браць удзел. Ці мы добра сабе гэта разумелі? У час літургіі, нават проста знаходзячыся ў святыні, мы знаходзімся ў прысутнасці Божай. І не проста ў прысутнасці, як у часы Старога Запавету, калі Божая слава напаўняла святыню, але ў прысутнасці Бога, які прынізіў сябе перад чалавекам, які складае сябе за нас у ахвяру. І ў адказ на гэтае мы часам не здольны зрабіць годны знак крыжа, у поспехе махнуўшы сябе перад носам рукою, альбо неахайна напаўсхіліўшы калені, праходзячы перад найсвяцейшым сакраментам. А гэта датычыцца не толькі свецкіх вернікаў, але, на жаль, нярэдка і духавенства. Калісьці святая Тэрэса, дзіцятка Езус, сказала, што за кожны жэст святара падчас святой імшы гатова аддаць сваё жыццё. Варта было б нам мець штосьці з такой павагі. Не кажучы ўжо пра павагу, з якой мы павінны прымаць найсвяцейшы сакрамент і адараваць яго ў сваім сэрцы. Можам паставіць сабе пытанне, наколькі ўсё гэта істотна і ўвогуле богапатрэбна. Напэўна, Бог можа сабе спакойна існаваць і без усіх нашых умоўнасцей. Больш таго, ён мог бы спакойна сабе існаваць і без усяго створанага свету. Але тут іншае пытанне. Ці зможам мы існаваць без вялікай павагі да таго, хто нас стварыў, хто дзеля нашага узрастання прынізіў самога сябе, стаўшыся чалавекам, паміраючы на крыжы і застаючыся сярод нас у постаці хлеба. У літургічных жэстах мы маем магчымасць выразіць павагу да Бога і той вялікай таямніцы нашага збаўлення, здзейсненай праз Езуса Хрыста. І наадварот, нядбайнасць у тым, што датычыцца літургіі, з'яўляецца праяўленнем абыякавасці, а нават пагарды і абразам да Божай велічы, перад якой схіляюцца і якую праслаўляюць усе моцы нябёса. Тым, хто добра разумее сэнс павагі да Божых спраў, быў апостол Павел. Вось фрагмент яго паслання да эфесцаў. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, который благословил нас в Христе усяляким духовным благословением на небесах. У им мы были выбраны и предвызнаны для хвалы Его на славу. У им и вы, коли почули слово правды, были позначены печатью обещанного Духа Святого для хвалы Его на величие. Існує, на жаль, шмат інших речаў, так само у нашым асабістым жыцці, як і ў грамадскім, якія запярэчваюць Божай славе і з'яўляецца абраза Ягонай велічы. І усе яны патрабуюць выпраўлення і перапрашэння. Прынамсі, ад імя пэўнай часткі нашага грамадства, якую мы, як каталіцкі касцёл, і уяўляем. Навука касцёла сцвярджае, грэшнік, які паўстаў з граху, павінен яшчэ вярнуцца да поўнага духовнага здароўя,
тому повинен сделать крыху больше, как выправить свою вину. Повинен узнагородить отповедным чином, альбо умилостивить за свои грехи. Гэтая узнагорода зовется так само покудой. Тому час Великого посту в этом году пропонуем розпочать агульной молитвой усього Костьола на Беларуси, складаючи евхаристичну ахвяру у інтенції перепрошення Бога за образу Ягоного ім'я. А і гэтая святая мша буде цelebrowаться у першую неделю Великого посту во всіх костьолах Беларуси. Нехай гэтая молитва обудить у наших сердцах повагу до того, что пропонує нам Костьол, до той великой таємниці нашего збавлення, якую Бог покинул нам у простых знаках святой литургии. Нехай стане перепрошеннем за здійсненую образу Божей величи, так у наш час, як і у нашей истории, как з'єднать дар Божого благословения для всей нашей країни. На час надиходячого Великого посту, а до всього серця благословляємо Отца і Сина, Духа Святого, католицькі біскупи Білорусі. Тепер буде обряд прийняття кандидатів у послугу лекторів. Поки що всі вірники можуть сидіти. Нехай падуть ті, які будуть установлені лекторами. Пареневський Мартин. Присутнішою. Пареневський Доминик. Молчанский Илья. Зеленка Александр. Лазаров Даниэль. Рыжевич Александр. Галабурда Вадим. Кулик Максим. Лазаров Станислав. Манчинский Илья. Селивоха Станислав. Присутничаю. Ивашкевич Илья. И Пареневский Себастьян. Шановні члени, это молодые люди, юнаки, собрания тут, просят быть допущенными до послуги лекторов подчас литургии и целебрации набоженства. Чи заслуговують вони на тоє, щоб їм була довірена гонорова служба лекторів під час літургічного сходу? Так, потому что они годно исполняют послугу министранта и добросумленно удельничают у подрыхтовцы до виконання нової послуги лектора, дали доказ своей сталости и щирого клопоту про справи Божої. На хвалу Бога одиного у Святой Тройці приймаємо этих молодих людей до групи парафіальних лекторів. Дякуємо Пану Богу. Покорно просим Бога Отца, как благословил этих своих сынов, выбранных на лекторов, нехай старанно виконують доверенные им обов'язки, обвершають Христа и отдают хвалу Отцу, который есть у небе. Теперь православие. Дякуючи Пану Єзусу за ласку міністранського покликання, обіцяю
Усія дзеянні лектара выконваць пабожна, старанна і радасна, на хвалу Божию і дзеля добра парафіяльнай супольнасці. Абяцаю клапаціцца пра стан Божай ласкі ў маёй душы, а таксама жыць паводле абвяшчанага Божага слова. Амин. Божа, криниця святла й добрині, Ти послав свого Сина, Слово життя, каб об'явив людям таємницю Твою любові. Благослови гэтых наших братов, вибраних для лекторської послуги, учеників неспинно, розважаючи Твоє Слово, яны сталися праз Його сформированные и верно передавали его своим братам. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Мартин, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Илья, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Даниэль, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Вадим, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Станислав, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Станислав, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Себастьян, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Илья, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Илья, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Максим, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Александр, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Александр, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Доминик, прими книгу Святого Писания и верно передавай Божие Слово. Благослови, Пане Божа, гэтыя крыжы і ўчынікаў для лектараў, якія будуць іх насіць, нагадвалі пра хрысціянскую годнасць і ахоўвалі іх ад зла сучаснага і вечнага. Праз Хрыста,
Пана нашага. Аминь. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша надежда. Наполни, Пане, нас Твоею ласкою Тебе, только наша Віншуємо. Хлопці, на гэтым не конец, гэта такі пачатак святого служэння. Таму тое слово Божие, яке вы атрымалі сёння, нехай для вас станецца найбліжэйшай словом, чи найбліжэйшай такой кнігай, як вы заўсёды будзеце адкрываць, чытаць і напаўняцца. Нехай з вашых вуснаў заўсёды яно будзе годна чытана, і таксама вашым жыццём будзе таксама пацверджана. Віншуем таксама бацькоў вашых з гэтай нагоды, урачыстасці. Напэўна, яны вельмі ганарацца вамі тое, што таксама вы расцеце на дастойных людзей, на дастойных хрысціянаў. Ну і таксама наша вялікая радасць з Владимиром з таго, што яшчэ адна прыступка вось у такім служэнні літургічным у вас ужо адбылася. Далей ёсць куды яшчэ расці, ёсць яшчэ Пан Бог, які кліча, напэўна, шматлікіх да сябе, да такой службы таксама яму у паўнаце. Таму таксама гэта вам жадаю. Вызнаем на нашу веру, веру одиного Бога. Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створеного, одиносутного Айцу, праз якого все сталося, и Он для нас людей,
и для нашего збавления, зышел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взышел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, яки промовлял праз пророков, веру у один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых, и життя вечного в будущем свете. Амин. Wyznajcie naszą wierę w Jezusa Chrysta, uzniesiemy do Boga Ojca, przez Jego posrednictwo nasze wspólne modlitwy i prośby. Молимся за святый костел, да Слово Божие, святые сакраменты и бескорыстное служение возрастало в святости. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца Франциска, епископов и святоров, как умоца Святого Духа, если Евангелие избавления свету. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за литургичную службу алтаря нашей парафии, как про близкость с верующим, у Евхаристии и верное служение, они усмацнялись у веры и имкнение до досконалого наследования Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об новых святарских и монашеских покликаниях, как сучасная молодь отважно стала за волосом Иисуса Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей тяжко хворых, как изгнанные с Христом терпящим от Его жертвы силы и с утешением своей хвороби. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собранных, рабу делу святой души, наполнил нас прагнением отданным и любовью свершить от милосердности, верности нашего Спасителя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся, подяка Пану Богу за тримання ласки, так само просьба Боже благословення, собрала дар віри для сім'ї Янович, Каслігобич, Кухач, Дубаневич і Квінта. Так само на вертання всіх народів. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Cieszymy naszych serc, opraslawiam Bogu te prośby, podjaki, z jakimi się nie wychodzą na wybór. Ciebie prosimy. Выслухай нас, Пане. Dobry Boże, wysłuchaj nasze modlitwy i dary potrzebnymi łaskami tych, za kogo my się nie modlić. Wraz Chrysta, Pana naszego. Amen. Боже Отче, приносим на Твой алтарь наши дары. Ключи от нашей каплицы. Дякуємо Тебе, Боже, за нашу парафіальну супольність, за можливість усім разом на одинстві віри зростати у святості і любові. Символ литургичной службы алтаря. Пане Боже, у нашей одменности Ты запрошаешь нас до веку. Прославляем Тебе за все богатство нашей парафии, якое открывается в разных группах и супольностях, одной из яких является литургичная служба алтаря. Библию. У старом заповіті чуємо історію про юнака Самуїла, який почув Твій голос і праз усе життя заховував кожне Твоє слово. Благослови, Пане, детей и молодь нашей парафии, как были открытыми на Твое Слово. Литургичное одеяние, счастливое чистое сердце, воины Богу бачат.
Пане Боже, будь прославлений в житті і покликані до служби при Твоїм алтарі наших лекторів. Заховай своєю ласкою у чистині і святості їх серця. Ікону сябровства. Твое Слово, Боже, каже нам, тримаю Тебе за правую руку, не бойся. Нехай сябровство з Тобою буде особливою обороною і підтримкою для наших міністрантів, как у сапраўднай лучності з Тобою будовали свое христианское життя. Хлеб и вино, безмерную любовь Твоя, Христе, привела Тебе на крышу, а теперь объявляется в ахвяры кожной святой мши. Прославление с Тобою в святости коммунии учини нас верными апостолами Твоей любови. Спів номер 214. Бог есть любовь, Матерь одного жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Матерь отвагу жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Матерь отвагу жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Матерь отвагу жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Матерь отвагу жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Бог есть любовь, Матерь отвагу жить для любови. Бог есть любовь, будьте мужными. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я хвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Боже наш, Отче, залежную и пошаную, складаючи на стихишу ахвяру, покорно Тебе просим. Как пьяна была Тебе на хвалу, а нам на славление. Раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з духом Твоїм. У гомону серце. Узносимо на Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Одна і справедлива. Справедливо и справедлива, слушна и избавленна. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку.
Panie święty Ojcze, Всемогутny wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego, bo On z litości do grzesznego człowiectwa narodził się z Panny Maryi, przez swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami, z усіми świętymi my obwieszczają Twoją chwałę razem z nimi wskrzykający. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Zaprawdę Boże, Ty święty, krynicą wszelkiej świętości, тому jedności z усім Kościołem u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес и спасал на апостола Духа Świętego. Раз Христа просим Ciebie, Всемогутный Boże. Oświeci te dary rosою Ducha Twojego, aby one stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie nam, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, kałucze. Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem na wieczerę wziął kielich, znowu Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom, kałucze. Bierzcie i pijcie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zaповеtu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Wspominając śmierć i ślepy powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молю Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, розсіяний по всім світі, вдосконали йому любові, разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про брату і сестер наших, які послали надію на воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласку дійшов з этого світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуй się всіми нами, aby zasłużyli udział u życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszą Bogorodzicą i Panną Maryją, ze świętym Józefem i Preczystym Awratnikiem, ze świętymi apostołami, świętym Janem, świętym Maksymilianem, świętym Janem Pawłem II i всіми świętymi, jakie z prawiku podobali się Tobie, jak z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Wraz Chrysta z Chrystom i u Chrystie, Tobie, Boże Ojcze Всемогутny,
w jedności Ducha Świętego, wся paszana i chwała, prazusie wieki wieczne. Молимся до Отца Небесного, нас поручил наш Пан Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай нам слава супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, та ми були завжди вольні від греху і захована до всілякого спокою. Чекали ісполнення щасливої надії, прийстя збавця нашого Єзуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоего, дарите супокоем и едность. Ты живевший владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокой нам усім. той, хто бере на себе грехи світу. Щасливая покликана на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Кому не будет даваться на алтары, на хоры. Пане, я верю, что Ты Христос, Сын Божий, что и Деву свет. Спел номер 23.
26. Номер 24. Всемогутный Боже, учини, как мы досягнули избавления, задаток, якого отримали у гэтым сакраменте, праз Христа Пана нашего. Сегодня в нашей парафии не только принятие до новых послугов, так само обновление, обещание для тех, кто никуда пока не переходит, состоится служить, тому запрошаем Ивашкевича Ивана перед алтарь, как скласти обещание на Новый год реформации. Дякуючи пану Дідусу за ласку міністранського покликання, обіцяю виконувати міністранську послугу побожно, старанно і радосно, на хвалу Божу і для добра парафіяльної супольності. Святий Домінік Сальве, молися за нас. Амінь. Отримовне посвідчення, яке важне до другого красовика 21-го. Так що це часу можеш одразу. Ми так само взяли посвідчення лекторів. Ну, лекторы мають летнику, мають на 3 года аж. Так что доверяем вам, что на протягу этих год будете докладно становиться, служить годно при алтаре. Полиневский Мартин, Полиневский Доминик, Молчанский Илья, Зеленко Александр, победим
Лазаров Даниэль. Рыжевич Александр. Головурда Вадим. Кулик Максим. Лазаров Станислав. Манчинский Илья. Селевоха Станислав. Ивашкевич Илья. И Полиневский Себастьян. Teraz można jeszcze присесть и послухайте душпастерських об'яву на сьомій неділі звичайно. По-перше, щиро всім вам дякую за супорну сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку, за хвярування, які складаються, за допомогу, яку оказуєте. Дякую так само за хвяри, які складаються на справу будови нашого костюма. Що ти після святої мші можна це буде і сьогодні учинити. Дякуємо батькам, этим новым лекторам за то, что стараете в ваших семьях такие умовы, что ваши сыны могут узрастать, могут так само узрастать у веры и любить Пана Бога и хотеть Ему служить, тому за это вам дякую. Дякую так само князю Владимиру, опекуну литургичной службы алтаря за явное служение и опеку над вами. Упопальцовуючи раду ближайшого 26 лютого, ми розпочинаємо час Великого посту, і це особливий період, у яким Костюл наказує нам повстриматися від гучних забавів, і так само заохочує нас, заважає до так само посту, повстримання від споживання м'ясних стравів у визначених днях. Тим визначеним днем є п'ятниця, але, відомо, це той мінімум. Что больше, то это каждый из нас, конечно, может себе, чи это будет еще середа, чи это может быть еще інший день, можем аквировать этот пост, пам'ятаючи, что в первую чергу Пан Бог хоче, менялось наше сердце, в первую чергу, менялись мы духовно, внутренне. А этот пост, такий физичный, когда мы отмовляемся от разных справ, но это то, что має формовать нашего духа, допомагати нам в этом. И мши святые упопальцовуючи раду о 7 године, о 12 и 19 године. Так само с радой связано то, что нас обовязывает не только устремление от мясных стравов, но так само и стислый пост. Это значит, что можем в этот день досыто спожить только один посилок. Можем, так скажем, не мусим. Это можем. Коли хтось хоче верувати, это неведы на хлебе и воде, так само есть такая мовчинность. Конечно, пам'ятаємо так само, что пост это в первую чергу для здоров'я. Такі серйозні, якісь емоції, бо коли хтось хворіє власне і тепер буде ще голодати, то, конечно, тут може пост, конечно, здавиться і оздоровитися. Але пам'ятаємо, так само не можна випробувати Пана Бога і змушати його тепер до якихось. Тому тут розум треба заховати, це мусимо, і це захочемо, конечно. Пост обов'язує від 14 годин до 60. Кому буде за 60, той з радістю так само буде постити, але вже без обов'язку. А до цього часу, ну, всі хочеш, не хочеш, то просто треба. Тому що така різниця. Ну і так само середа, це не обов'язково якось свято. Тому коли хтось не буде на мші свято, не буде граху, але думаю, що не уявляє собі початку Великого посту без 8 середи Посельцової. Тому варто було б знайти цей час, так укладати свої всі плани, праці, як одну з цих інших, які є в нашій каплиці, або в іншому костюлі, коли вам буде там зручніше, Жека и Ласка так само навидайте, так как с молитвой, с благословением, это вам радом посыпание голову попелом, распочать это надзвичайно вельми важный период литургичный. У нашей каплиці в час посту будуть відбуватися покутне набоженство. Крижовий шлях у п'ятницю 10:30 і 19 годині. 10:30, тому що створюємо умови для дітей, які вчаться в зміну,
Ну i nie ma możliwości wieczorem być na Krzyżowym Szlaku, тому jest możliwość przed szkołą jeszcze przyjść na to rozważanie muki Pana naszego Jezusa Chrysta. I msza święta u piątnicu będzie o 7 godzinie ranicy i pasля Krzyżowego Szlaku 10:30, przykładowo 10:30, 12. Tak samo pieśni żałoby u naszej parafii u niedzielę przed Świętą Mszą na 12, czyli o 11:45. U bliżejszą niedzielę, zgodnie z zachłoczeniem, to jest zaklikiem naszych biskupów, pasля pieśni żałoby będzie jeszcze pokutne nabożeństwo i msza święta u intencji przeproszenia za grzechy naszego narodu, jakimi my obrażamy Pana Boga. Тому всіх tak samo na to nabożeństwo, na tę Świętą Mszą zapraszamy. Протягуємо наші душпастерські навідування, наших парафіянів. Усім дякуємо за тим, кого ми на цьому тижні навідали. Є ще ма Шимаська, ласка, переходуйте, запрошайте на певну прийти. Кожного вторку, каплиця 19 годині, відбувається правозаступниця Святого Антонія Падуанського набоженства і свята Імша Складкова в этих же інтенціях, а кожну середу запрошаємо на набоженство до Святого Юзефа. Всім юбілятам именинникам надыходзячых тыдні складаю навечную пажадань Божьего благословения, здоровья всіх, вас. Вчера скінчує наших новоустановленных, уже хотел сказать освяченных, але уже установленных лекторов. И нехай добрый Бог вам благословляє, нехай Слово Божие буде криницею ваших натхненням, з яких будете йти, які будете жити, і якое будете так само іншим передавати. Нехай Бог кличе вас, а ви чуєте його голос і йдете за ним. Дякую всім за все добре і ще неділі, смачного обіду, прийміть Божие благословення. Дорогие наши дети, наши хлопцы, вы уже не первый год у литургичной службе, и, напевно, не раз чули такие слова, что служение при алтаре – это великий гонор. Але ми хочемо, щоб ви ведали, що для нас, батьків, бачити, як ви служите при алтарі, це так само великий гонор. Кожен раз, коли ми бачимо, як ви виконуєте свої міністранські або спекторські послуги, наші серця наповняються радістю і вдячністю Богу за вас, за те, що Він приймає вас так близько для себе. Напевно, всі батьки хвилюються за будущее своїх дітей. А вы в таком взросте, что нам теперь пора хваляваться за вас моцно. Але этот день надає нам супокою і надії на те, що ваше життя буде годним. Бо той, хто у присутності усієї супольності, сам Бон обвішає Божє Слово, той, хто під час селебрації літургії знаходиться так близько евхаристичної таємниці, напевно, не зможе неколи якийсь день відштовхнути Бога від свого життя, а значить, що Бог буде з вами завсюди. У їм ми маємо надію. Сьогодні ми вас віншуємо, ви стали лекторами, ви довго перейшли, довго рихтувалися, а кожен ваш поспіх, кожен ваш крок у доброму керунку для нас це такий момент тріумфу. І тому сьогодні ми дуже раді за вас, ми гордимося вами і жадаємо, щоб ви свої нові обов'язки виконували добре, годно, відказно. І нехай Пан Бог вам в этом допомагає. А нашим шановним світерам щире слово подяки за те, що ви, не шкодуючи себе, клопотитеся про наших хлопців, як про своїх дітей власних, що допомагаєте, знаходите їм шлях до святості. За це вам щиро дякую. Jeszcze nawiewa, przy wyjściu ma nowy numer awarii zatłoczony. Niechaj dobry Bóg błogosławić każdego, wzmacnia na naszych darowach, jakie macie nas na światłość. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn
і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас губу душ снують по світі. Амен. Найсвятіше серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Стану маленькой, Иисус, устыми меня. Любовь даст вам крылы, до Бога душу снесе, я в песку